Починається весна не з квітів, і тому є багато причин. Починається вона із теплих слів, із блиску очей жінок та посмішок чоловіків. Наші чарівні жінки, вірте, ми весну відкриваємо для вас. Посмікніться ж і зігрійте теплотою своїх ласкавих очей. До слів вітання та проведення урочистої церемонії вручення грамот та подяк я запрошую на цю сцену головного інженера Побузького пероднікелевого комбінату Сергія Михайловича Ралка та голову профспілкового комітету Побузького пероднікелевого комбінату Олега Михайловича Фоміна. Добрий вечір, уважаемые побужане, и если есть гости побужья, тоже добрый вечер. Милые женщины, от своего имени, от имени дирекции, от имени Олега Леонидовича, который сейчас на встрече с акционером, хочу поздравить вас с этим замечательным праздником весны. Ну, как-то его незаслуженно там пытались назвать там каким-то там советским праздником. На самом деле праздник имеет гораздо более глубокие корни. В общем-то, это праздник, приуроченный к тому, что и началась эта история в Нью-Йорке, за океаном, в 1845 году женщины начали бороться за свои права. Да, и получили в конечном итоге равноправие, право голоса. Ну, в наше время доборолись до того, что, в принципе, женщины часто и вкалывают больше, чем мужчины. Не считаю, что это хорошо, но за что боролись, да, как говорится. Вот. Пожелать вам всем оставаться красивыми, молодыми и желанными. Это для женщины, ну, наверное, самое главное, пожелать любви. Пожелать семейного уюта, пожелать исполнения самых светлых желаний ваших. Вот. И что? Ну, денег, удачи, вот. Ну, здоровья, да, и мира, да, чтобы у нас закончился весь этот то, что у нас происходит, и началась нормальная, стабильная жизнь там, в нашей стране, которая, я уверен, может процветать. Вот как бы у меня все. Ну, я приеду. Слово сказано главным инженером. Бажаю, що здоров'я, достатку, благополуччя, миру в родині, на Україні, щоб всі ваші мрії збулися. А ми розпочинаємо урочисту частину нашого свята – вручення грамот та подяк найкращим працівникам нашого комбінату. Почетной грамотой за добросовестный, безупречный труд, профессиональное мастерство и в честь 8 марта награждается Кисель Татьяна Ивановна, машинист крана металлургического цеха. Шабан Оксана Алексеевна, шихтовщик обжигового цеха. Баданина Галина Семеновна, транспортерщик обжигового цеха. Конкова Анна Алексеевна, экономист горнотранспортного цеха. Жасан Алла Петровна, лаборант спектрального анализа ЦХЛ. Ковальчук Антонина Николаевна, лаборант химанализа ЦХЛ. Блохотнюк Лариса Валентиновна, мастер смены железнодорожного цеха. Шевчук Валентина Петровна, контролер АТК.
Давиденко Наталья Викторовна, контролер ОТК. Сикорская Людмила Аркадьевна, ревизор управления комбината. Киреева Елена Михайловна, уборщик ремонтного цеха. Заданий и в честь 8 марта благодарность объявляется Краевой Светлане Николаевне, транспортерщику обжигового цеха. Мариной Ирине Васильевне, уборщику обжигового цеха. Самопал Людмиле Михайловне, инженеру по оплате и нормированию труда обжигового цеха. Долгой Яне Александровне, лаборанту рентгенно-спектрального анализа ЦХЛ. Еговцевой Надежде Анатольевне, оператору поста централизации ЖДЦ. Богаченко Ирине Дмитриевне, инженеру-конструктору. Васильчук Ане Николаевне, инженеру ОМТО. Горов Раисе Альбертовне, маляру ремонтно-строительного участка. Дяченко Ольге Николаевне, кладовщику цеха АЭС «ИКИП». Савицкой Людмиле Степановне, сторожу отдела охраны объектов комбината. Безденежных Ольге Ярославовне, горничной гостиницы. У глядацькій залі для продовження перегляду святкового концерту. А на сцену дозвольте запросити голову Побузької селищної ради Сергія Павловича Слободінюка. Музика.
вечора, шановні присутні, жителі та гості селища. Найпрекрасніша половина людства напередодні вашого свята. Я впевнений, що я повторююся, але я кажу це з гордістю. Найкрасивіші і найкращі жінки в світі живуть на Україні. А найкрасивіші і найкращі жінки України живуть саме в Побузькому. Тому дозвольте також приєднатися до всіх привітань і побажань, які будуть сказані сьогодні в вашу адресу, які будуть сказані в день вашого свята. Побажати саме найперше здоров'я міцного, бути завжди такими, якими ви є, завжди красивими, завжди усміхненими, завжди щасливими. Ну, радості, кохання безмежного, кохати та бути коханими. Багато жінок, дійсно, як сказав Сергій Михайлович, важко працюють на нашому металургійному комбінаті, але все ж таки переважна більшість прекрасної половини людства і нашого селища працює саме в селищі, в соціальній сфері, в освіті, в медицині. Тому дозвольте продовжити процедуру привітань і нагородити жителів нашого селища, які дійсно також достойні нагород. Грамотою нагороджується Мороз Людмила Петрівна за багаторічну сумлінну працю, працелюбність, дисциплінованість, чесність, порядність, активну громадську позицію та з нагоди Міжнародного дня прав жінок і миру. Грамотою нагороджується Кирилюк Наталія Костянтинівна, викладач Побузької дитячої музичної школи, за високий професіоналізм та творчий підхід до кожного вихованця, працелюбність, дисциплінованість, чесність, порядність та з нагоди Міжнародного дня прав жінок і миру. Грамотою нагороджується Капрова Ольга Миколаївна за багаторічну сумлінну працю, за високий професіоналізм та значний внесок у справи виховання підростаючого покоління та розвитку культури селища та з нагоди Міжнародного дня прав жінок і миру. Грамотою нагороджується Пастушенко Інна Вікторівна, кухар Побузького дитячого навчального закладу «Горлятко», за сумлінну працю, старанність, відповідальність, володіння технологією смачного харчування дітей дошкільного віку та з нагоди Міжнародного дня прав жінок і миру. Грамотою нагороджується Коновалова Валентина Петрівна, вихователь Побузького дитячого навчального закладу «Горлятко», за високий професіоналізм в роботі, досвідченість, індивідуальний та творчий підхід у вихованні дітей та з нагоди Міжнародного дня жінок. Грамотою нагороджується Болтова Марина Юрівна, музичний керівник Побузького дитячого навчального закладу «Горлятко», за багаторічну сумлінну працю, високу професійну майстерність, значний внесок у музичне виховання дітей дошкільного віку та з нагоди Міжнародного дня прав жінок і миру. Грамотою нагороджується Чайковська Валентина Леонідівна за багаторічну сумлінну працю, працелюбність, дисциплінованість, чесність, порядність, активну громадську позицію та з нагоди Міжнародного дня прав жінок і миру. Торпан Світлана Петрівна, керівник гурту «Щедрик» Побузького будинку культури «Металург», за багаторічну сумлінну працю, творче відношення до роботи та з нагоди Міжнародного дня прав жінок. Грамотою нагороджується Фоміна Тетяна Володимирівна, вчитель Побузького ліцею, за багаторічну сумлінну працю,
високий рівень методики викладання, володіння сучасними освітніми технологіями, відповідальність, комунікабельність та знароди Міжнародного дня прав жінок. Грамотою нагороджується Куршевська Ніла Григорівна, вчитель Побузького ліцею, за багаторічну сумлінну працю, високий рівень методики викладання, володіння сучасними освітніми технологіями, відповідальність, комунікабельність та з нагоди Міжнародного дня жінок. Луценко Любов Іванівна, вчитель Побузького ліцею, за багаторічну сумлінну працю, високий рівень методики викладання, відповідальність, комунікабельність та з нагоди Міжнародного дня прав жінок. Нагороджується Богачук Любов Гордіївна за багаторічну сумлінну працю, високий рівень методики викладання, професійну майстерність, відповідальність, комунікабельність та з нагоди Міжнародного дня прав жінок. Нагороджується Бомба Альона Володимирівна, рентген-лаборант філії Голованівської ЦРЛ ВСМТ Побузьке, за багаторічну сумлінну працю, високий професійний рівень у сфері медицини, активну життєву позицію та з нагоди Міжнародного дня жінок. Сичук Тетяна Федосеївна, інспектор Побузької селищної ради, за багаторічну сумлінну працю, працелюбність, дисциплінованість, чесність, порядність та з нагоди Міжнародного дня прав жінок. Підтверджує те, що незалежно від віку, посади, сфери праці, все ж таки найкращі жінки в нас в Побузькому. Ще раз святом вас, шановні, щастя, здоров'я і любові.